Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні вночі Росія здійснила черговий ракетний обстріл цивільної інфраструктури. Пошкоджено об'єкти в 8 регіонах. Російські терористи продовжують терор проти мирних міст. Постійні атаки ракетами та дронами. Наші рятувальники та пожежники завжди працюють на місцях. Велика вдячність за їх роботу. Дякуємо також силам ППО, які збивають більшість ракет та дронів та запобігають ще більшим жертвам і руйнуванням. В результаті сьогоднішньої атаки були пошкоджені в тому числі житлові будинки. Люди, чиї домівки постраждали внаслідок атаки, можуть подати заяву на компенсацію за програмою «Євідновлення». Допоможемо все відремонтувати та відбудувати. Ми запустили другий етап програми «Євідновлення». Мова йде про компенсацію за цілком зруйноване житло. Українці через Дію вже подали 1400 відповідних заяв на відшкодування. З сьогоднішнього дня в громадах починають працювати відповідні комісії, які, власне, розглядають питання щодо компенсації за таке зруйноване житло. Очікуємо, що місцева влада оперативно розглядатиме заяви. Одночасно 36 тисяч громадян звернулись за компенсаціями для ремонту свого пошкодженого житла. 7 тисяч людей вже отримали кошти для таких ремонтів та відбудови власної оселі. Уряд виділив всі необхідні ресурси для виплати відшкодувань. Тепер швидкість отримання коштів залежить від ефективності місцевої влади, від ефективності громад. Всі разом працюємо над тим, аби зробити якомога більше до настання зими. Щоденно зміцнюємо обороноздатність держави. Сьогодні уряд ухвалює два рішення для посилення оборонних рубежів північно-східних регіонів. На запит Харківської та Чернігівської обласних військових адміністрацій з резервного фонду держбюджету виділяємо 1,2 мільярди гривень, 911,5 мільйонів гривень для Харківщини та понад 363 мільйони гривень для Чернігівщини на будівництво військових, інженерних та фортифікаційних споруд. Замовниками та виконавцями цих робіт є обласні військові адміністрації. Другий зазначенням пріоритет держави – соціальна справедливість та допомога тим, хто її потребує найбільше. Мова йде саме про адресну підтримку українців під час війни та побудову принципово нової системи соціальної допомоги. Попри труднощі та виклики, ми виконуємо свої зобов'язання. За 7 місяців поточного року українці отримали тільки з державного бюджету понад 265 мільярдів гривень соціальних виплат. Це пенсії, виплати людям в складних життєвих обставинах, допомога малозабезпеченим, пільги та субсидії, підтримка родин та соціальний захист людей з інвалідністю. Продовжуємо допомагати людям, чиє житло постраждало через затоплення після підриву росіянами Каховської ГЕС. Майже 52 мільйони гривень отримали в якості компенсації жителі Херсонської та Миколаївської областей. Уряд продовжив прийом заяв на грошову допомогу до кінця жовтня, щоб усі могли нею скористуватись. Продовжуємо формувати нову філософію соціальної політики. Перший напрямок – це якісні реєстри. Наразі активно впроваджуємо реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг та формуємо відповідний дашборд. Це зменшить бюрократію та уніфікує процес надання різних видів соціальної підтримки. Кожен, хто потребує допомоги, зможе бачити, де і який вид підтримки від держави він може отримати. Другий напрямок соціальної реформи – принцип «гроші ходять за людиною». Це означає, що сплачуємо кошти за конкретно надану людині послугу. Це дає ефективність використання бюджетних коштів та підвищує якість всіх послуг. Третій напрямок – цифровізація. З 30 видів соціальних допомог і послуг 8 вже оцифровані, решта перебуває в стадії підготовки до діджиталізації. Через Дію можна отримати пакет послуг «Є-малятко», отримати статус безробітного, здійснити призначення або перерахунок пенсії та багато іншого. Список можливостей постійно розширюється. Робимо Україну сильнішою, допомагаємо один одному, відновлюємо державу для кращого життя. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!